Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталі Білишева. Підземний страйк. На Львівщині шахтарі відмовляються підніматися на поверхню. Які вимоги? Надзвичайний стан і сотня євро до зарплати. І що Макрон пообіцяв французам і чи зупинить це жовті жилети? Нова жертва. В Одесі від кору померла ще одна дитина. Наскільки небезпечна ситуація в інших регіонах? Бліц-турне Терези. Навіщо британська прем'єрка об'їздила кілька європейських столиць за один день? І чи допоможе це їй? Заносити назад або Насіров повертається. Окружний адміністративний суд Києва поновив Романа Насірова на посаді голови Державної фіскальної служби. Це такий собі кульбіт з картатих ковдр лікарняного ліжка до тепленького місця голови ДФС. До того ж, Насірову ще й грошей заплатять. Подробиці реінкарнації у нашому матеріалі. Велике повернення Романа Насірова. Столичний окружний адмінсуд ухвалив таке рішення, обґрунтовуючи його тим, що звільнили главу ДФС не за процедурою. Проте Насірова залишили з електронним браслетом, без закордонних паспортів та із забороною залишати Київську область без дозволу. Представник прем'єра Вадим Денисенко на своїй сторінці у Фейсбуці вже повідомив, що уряд це поновлення оскаржуватиме. Нагадаю, Романа Насірова звинувачують у завданні державі збитків на суму 2 мільярди гривень. Арештували його у березні минулого року. Проте затримати не вдалося. Насіров заявив, що він тяжко хворий, а тому ліг у лікарню у Феофанії. Звідти до зали суду його доправили у картатій ковдрі, яка згодом стала легендарною. У СІЗО Насіров пробув недовго. Його дружина та тесть внесли за нього заставу у 100 мільйонів гривень. Тепер Роману Насірову мають виплатити заробітну плату за час відсутності на роботі. А це близько 180 тисяч гривень. Хтось не працюючи отримує тисячі, а інші півроку видають на гора, а грошей зась. Майже сотня гірників у Червонограді на Львівщині другу ніч під землею. Вони відмовилися підніматися на поверхню, доки їхні вимоги не виконають. Більше розповість Христина Гашенко. На глибині понад півкілометра перебувають 86 гірників. Сидять там добу в холоді та без свіжого повітря. Аби поспілкуватися з людьми, нам доведеться спуститися в шахту. Разом із нами спускається обслуговуючий персонал. Страйкарям везуть свіжі булочки та пресу. Хлопці, пиріжки. Під землею шахтарі сидять у невеличкій спеціальній камері очікування. На здоров'я не нарікають. Пресу принесли, читаємо, спілкуємося одне з одним, якісь теми обговорюємо. Ну і так проходить час. При сніданок, обід якийсь був, щось тепле з'їли. Поруч медсестра. Якщо комусь недобре, одразу підіймають на поверхню. Медпрацівниця не рекомендує гірникам довго залишатися під землею. Загострюються різні хвороби, інфекційні, вірусні, сирість. Люди піднімаються тиски, погане самопочуття, шлунково-кишкові тракти. Це дуже погано і відбивається на їхньому здоров'ї. Страйкують гірники через заборгованість по зарплаті. Досі не отримали половину заробленого за жовтень. Звичайно, що важко, але ще важче чекати свої зароблені гроші. Це ще важче. Ми просто хочемо повернути свої гроші, які ми заробили, кровно заробили. Тим часом на поверхні гірників підтримують і їхні колеги. Форми були різні. Це перекриття доріг, це поїздки під міністерство, під кабінет міністрів, Верховну Раду. Тобто ми перепробували всі рецепти, але... Як показує ситуація, ефективного рецепту немає стабільної виплати заробітної плати. Шахта «Лісова» – одна з небагатьох, не припиняє видобутку вугілля на Львівщині. Щороку гірники видають на поверхню понад 300 тисяч тонн вугілля. Ми є доволі, ну скажімо так, прибутковим підприємством. Все вугілля, яке ми видобуваємо, воно все реалізовується. Є зароблені кошти, але, на жаль, на сьогоднішній день вони не виплачені. В обласній адміністрації певні, заборгованість виникла через державне підприємство «Центренерго». Саме йому «Львіввугілля» продає свою продукцію. Станом на вчорашній день «Львіввугілля» мало активів, підписаних, заактованих, поставленого вугілля на суму 166 мільйонів. І в той же час заборгованість по заробітній платі складала 70 мільйонів. Поспілкуватися з представниками «Центренерго» нам не вдалося. Тим часом вирішувати питання щодо заборгованості гірникам завтра будуть у Києві. З головою профспілок шахтарів та керівництвом «Львіввугілля» зустрінеться віце-прем'єр-міністр. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. Проблемою невиплати зарплат шахтарям занепокоєні у парламентському комітеті із питань соцполітики. ВО голови цього комітету Сергій Каплін ініціює екстрені збори нардепів. За його словами, парламентарії вже почали розробляти свій план врегулювання цієї ситуації.
за жовтень виплатили тільки половину цих грошей. Це справді так, 97 шахтарів зараз знаходяться там. Я негайно збираю комітет з питань соцполітики. Я думаю, це відбудеться завтра. Ми висуваємо ультиматум Кабінету міністрів України і коаліції і вимагаємо провести негайно два засідання уряду. Перше – на Західній Україні, друге – на Донбасі. Протест по-французьки або чим обернувся страйк у досить заможній країні. Президент Франції оголосив надзвичайний економічний і соціальний стан. Звернувся до народу і закликав припинити протести. Що пообіцяв натомість, розкаже Олена Абрамович. Ані медіакампанія проти жовтих жилетів, ані обіцянки не підвищувати ці на пальне не зупинили протести у Франції. Опісля хаосу, у який Париж у черговий раз занурився у суботу, Еммануель Макрон був змушений відреагувати. Зустрівся з профспілками та владою на місцях, а потім звернувся до народу. Спочатку це був гнів через податок, і прем'єр-міністр відреагував, скасувавши та відтермінувавши усі збільшення, заплановані на початок наступного року. Але причина обурення лежить глибше, і я відчуваю, що великою мірою воно виправдане. Бути почутими – те, чого воліли французи. Брак реакції від президента на минулорічні протести, та й ці також, дратував багатьох. Макрон намагався реформувати економіку, давши більше можливостей для бізнесу та скоротивши соціальне навантаження на бюджет країни. Натомість довелося таки піти на поступки. Ми хочемо мати Францію, в якій можна жити з гідністю завдяки своїй роботі. І ми рухалися у цьому напрямі надто повільно. Я хочу втрутитися у цю проблему швидко та конкретно. Я попросив парламент та уряд зробити все необхідне, аби на заробітну плату можна було жити краще з наступного року. Від початку 2019-го мінімальна заробітна плата зросте на 100 євро, без додаткових витрат для роботодавців. Обіцяв французький президент і зменшити податковий тиск для пенсіонерів та не оподатковувати понаднормові години праці. Це надзвичайний економічний та соціальний стан, заявив Макрон. У Мінекономіки підрахували, такі заходи обійдуться державі у 10 мільярдів євро. Утім, втішили вони далеко не всіх. Навіть якщо взяти ті 100 євро, то після податків лишиться усього 80. Та й взагалі у нас тут в кімнаті зібралось 8. Послухати промову Макрона. І нікого з нас вона не зачепила. Боюся, що дехто з жовтих жилетів скаже: «О, чудово, у нас буде на 100 євро вища зарплата, ура!» Мабуть, хтось таки задовольниться цими крихтами. Та особисто я завтра знову піду на протест. До протестів доєдналися ще й студенти. Мовляв, вони також не мають певності щодо свого майбутнього через політику французького президента. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз перерахував Україні 500 мільйонів євро допомоги. Про це повідомив президент Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Це перший транш четвертої програми макрофінансової допомоги. Загальна сума кредиту від ЄС складе 1 мільярд євро. ВВП країни зростає вже 11 кварталів поспіль. Про це на конференції «Нова індустріалізація» заявив прем'єр Володимир Гройсман. Зустріч проводять уже вдруге. Це додаткова платформа для діалогу між підприємцями та представниками влади. За словами Гройсмана, головна мета зараз – спільними зусиллями підтримувати економічну стабільність. Від економічного зростання вигода набувачем має бути український народ. Ми маємо дати абсолютно нову якість тих послуг, які є сьогодні в нашому суспільстві. Але я ще раз наголошую те, що економіка є фундаментом побудови нової якості життя. Беззаперечно, що для того, щоб це досягти, наша мета полягає в збільшеному зростанні економіки і, саме головне, сталому зростанні. 11 кварталів – дуже добрий сигнал, але ми маємо зростати більше – 5-7%. Усім вийти з проекту. Сполучені Штати закликають учасників будівництва газогону «Північний потік-2» зупинитися. У Держдепі впевнені, ця російська труба загрожує європейській безпеці. Детальніше про цю ситуацію розкаже Дмитро Анопченко.
Другий північний потік – дві нитки газопроводу, якими від узбережжя Росії через Балтійське море до Німеччини Москва збирається щороку постачати до 55 мільярдів кубометрів газу. Будівництво поки що йде повним ходом. Його планують завершити до кінця наступного року. І хоча в Кремлі постійно заявляють, мовляв, це лише комерційний проєкт, від високопоставленого представника зовнішньополітичного відомства Америки наразі пролунали зовсім інші слова. Це політичний інструмент для тиску на Європу. І США закликають тих, хто в ньому бере участь, вийти з проєкту. Зазначив на спеціальному брифінгу для журналістів у режимі телеконференції помічник держсекретаря з питань енергоресурсів Френсіс Феннон. Те, що таку заяву робить не прес-секретар Держдепу, а профільний заступник глави відомства, дипломатичною мовою означає, Вашингтон налаштований дуже серйозно. І тут зараз вже не засуджують, не попереджають, а публічно формулюють політику, яку держава тепер проводитиме. І це політика стримування. А те, що з цього приводу скликали спеціальний брифінг, означає, що вона погоджена на всіх рівнях і в Держдепі, і у Білому домі. І ось що заявив Феннон. По-перше, чітко визначив, що приводом для посилення політики США стали останні події в Азовському морі. Закриття Росією Керченської протоки для судноплавства в Держдепі називають відвертим порушенням міжнародного права. І те, що відбувається, за словами американського дипломата, лише зміцнило міжнародний консенсус, що Північний потік суперечить інтересам Європи в енергетиці та національній безпеці, посилюючи залежність від Москви. Це все політичні інструменти. На відміну від США, в Росії енергокомпанії – продовження держави. І Росія використовує енергетику як засіб примушування з політичною метою. За допомогою другого північного потоку Росія шукає можливість збільшити тиск на Захід, відокремлюючи Україну від Європи. Феннон нагадав слова держсекретаря Помпео, сказані тут, у Вашингтоні, Павлу Клімкіну. «Ми будемо працювати разом, аби зупинити проєкт, який загрожує економіці і національній безпеці України». І сказав про конкретні кроки, на які піде американська адміністрація. Напрямів відразу кілька. По-перше, двосторонні переговори з країнами ЄС. Зокрема, за словами заступника держсекретаря, в Німеччині вже теж зросли побоювання з приводу Північного потоку. По-друге, надія на Конгрес. Там зараз підготовлений десяток різних законопроєктів, кожен з яких так чи інакше пов'язаний з енергетичною експансією Росії. Третій, США допоможуть реформі українського енергосектору. Для того, щоб Європа могла бути впевнена в надійності чинного українського транзиту. Відповідаючи на запитання німецького журналіста, як в Америці сприйняли слова спадкоємиці Меркель про те, що відмова від російського газопроводу – надто радикальне рішення, що його потужність можна просто зменшити і цього буде достатньо, Феннон сказав, у Вашингтоні не вірять обіцянкам Кремля не знижувати обсяги транспортування газу через Україну. Мовляв, Москва обдурить. Ми не вважаємо, що це в принципі реально. Якщо уявити, що другий північний потік побудований, буде неможливо експортувати весь обсяг газу через Україну. Тобто, що залишиться з тієї кількості, що вже пройшла транзитом, потенційно направлять через Україну. І навіть в цьому випадку все це ґрунтується тільки на тому, чи можемо ми довіряти Путіну. А я не думаю, що його дії засвідчують, що хтось може. Тому Вашингтон буде просити Берлін не обмежуватися напівзаходами і наполягає, щоб країни Європи повністю залишили цей російський газовий проєкт. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Український консул відвідав іще шістьох українських моряків, яких утримують в ізоляторі Лефортово в Москві. Про це повідомив представник департаменту консульської служби МЗС Василь Кирилич агенції «Інтерфакс». За його словами, стан здоров'я моряків задовільний. Вони сподіваються невдовзі повернутися на батьківщину. У середу консул зустрінеться ще із п'ятьма українцями. Двох українських військових поранено сьогодні на Донбасі. По наших позиціях бойовики відкривали вогонь 10 разів. На околицях окупованого Донецька били із заборонених мінометів. Напружена ситуація зберігається і в районі Попасної. Там побував наш Руслан Сміщук. Попаснянський напрямок – це Луганська область. І от зараз тут погода дошкуляє навіть більше, ніж супротивник. Адже одночасно тут і дощ, і ожеледиця, і туман, і рідка багнюка. Тому до деяких позицій добратися можна лише пішки. Колесна техніка просто не проходить. Вже на підході до позицій нас зустрічають звуки чергового обстрілу. На опорному пункті показують свіжі вирви та залишки комбінованих боєприпасів, якими закидають ці позиції. Ну ось це виходить. Братський народ присилає нам такі подарунки. Це виходить
реактивний двигатель від РПГ, накручується міна 82-га. Там ставиться копійка, щоб він летів далі. І от прилітають по нам такі. Бачать, що нічого в них не виходить, не пройти, не обстріляти. Знову затихає. Схоже, що чергова така ротація відбулася нещодавно. Адже в останні дні супротивник, що називається, б'є по українських позиціях з усіх стволів та різноманітних заборонених калібрів. Був обстріляний пост, дали вогонь у відповідь, затихли. Вчора була чутна техніку і була стрільба з ЗУшки. Це? Зенітна установка. Ну, ми її трохи притушили. Були обстріляні сусідні пости так само забороненими 82-ми і 120-ми мінами. Ну, кладуть, зранку починають і до вечора. Іноді під прикриттям туману намагаються підійти ближче ворожі диверсійні групи. Один раз підійшли на 200, на метрів 300, але все закінчилось благополучно. Дали своєчасну відповідь, так вони її драпанули. Ще дуже дошкуляють холод та сирість. Тут допомагає теплий одяг та спеціальне взуття. А ще рятує старий, перевірений український засіб. За таких умов найкраще борщ. Теплий, дуже смачний і стає зразу тепліше, як його з'їдаєш. А ось і черговий казан. Старанно готується військовим кухарем. Зі свинячими реберцями та м'ясом курки – саме те, що треба. Український борщ. Квасолею з часничком. З-під Попасної Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер». Обов'язок нового президента після виборів – створити гідні умови для життя молоді в Україні. Так вважає лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Про це вона сказала під час Всеукраїнського молодіжного форуму. Інструментом для цього, за її словами, може стати нова політика Нацбанку, спрямована на розвиток держави. Тож новий президент має висунути нового очільника НБУ. На думку Тимошенко, нині регулятор перебуває під управлінням зовні і повністю виведений з-під контролю української влади. Щоб почати будувати країну, не можна її почати будувати, відштовхнувшись від системи, яка сьогодні просто прогнила наскрізь, яка сьогодні корумпована наскрізь. Все, що пов'язано з політикою, це повністю корумпована модель. Створити конституцію, вірніше, створити більшість – корупція. Створити коаліцію – корупція. Зібрати більшість під будь-який закон, особливо лобістський в парламенті – корупція. Більше половини українців вже визначилися, за кого голосуватимуть на парламентських виборах. За прогнозами Київського міжнародного інституту соціології, якби вибори пройшли у грудні, в трійку лідерів увійшли б «Батьківщина» – 23,5%, партія «Слуга народу» – 13% та опозиційна платформа «За життя» їй віддають перевагу – 11%. Трохи менші показники у блоку Петра Порошенка та партії «Громадська позиція». Замикає рейтинг прохід них радикальна партія Олега Ляшка із показником 8%. Серед аутсайдерів «Самопоміч» 3,5%, «Свобода» трохи більше 2% і лідер цього антирейтингу «Опоблок» з найнижчими 2%. Отже, рейтинги новоствореної опозиційної платформи «За життя», згідно із даними соцопитувань, у 6 разів вищі за показники «Опоблока». І, до речі, рейтинг політсили у 2% – це, власне, рівень соціологічної похибки. Щодо оцінок політологів та політиків, то вони єдині людям не до вподоби загравання із владою, а от об'єднавчі ініціативи опозиційної платформи сприймаються. Послухайте. Зараз ми бачимо ці процеси, що може надалі розривати ту силу, яка була створена, скажімо так, засадничі принципи опозиційного блоку при створенні зараз під питанням. Я думаю, що насправді ось ці звинувачення по співпраці з владою, вони віднімають знов-таки, тому що ну, додавати вони ніяк не можуть. Опозиційна платформа «За життя» залишає і анонсує ще додавання додаткових і партійних якихось проєктів, і лідерів. Тобто підтримка може їхня зростати. Оприлюднений рейтинг чітко показує, що люди, дійсно, українські громадяни, виборці –
в першу чергу підтримують ідеї, а не назви. Цей рейтинг наочно продемонстрував, що широкі об'єднання опозиційних сил підтримуються людьми, що українські громадяни давно чекають на те, щоб політичні сили, які сьогодні виступають проти політики діючої влади, об'єднувалися. Нацполіція порушила кримінальне провадження за фактом підробки документів партії «Опозиційний блок». Заяву до правоохоронців склав Юрій Бойко. Нардеп впевнений, що член політради партії Олександр Касянюк розіслав листи місцевим осередкам. Нібито політрада більше не дієздатна і запросив всіх на фейковий з'їзд партії 15 грудня. Черговий транспортний колапс на кордоні, цього разу скупчення фур. Великогабаритний транспорт з усієї країни рушив до Європи через українсько-словацький кордон. Далекобійники звинувачують митників у непрофесійній роботі, а ті переконують, що працюють у звичному режимі. У ситуації розбиралася Мар'яна Мартин. Далекобійник Іван прибув до Ужгорода зі Львова ще у четвер. До пункту призначення – Словацького Пряшева. Йому залишилось проїхати якихось 100 кілометрів. Однак чоловік і приблизно не може сказати, коли буде на місці. А везу металоконструкції. От мені їхати тут до Словака 2 години, до Вігрузки, а я стою 5,5 суток. 5,5 сюди і 4 назад. І маєте. По 4-5 днів у черзі інші вантажівки. Шофери змушені ночувати у своїх автівках. Тут же і харчуються. Думаєте, що доведеться аж до п'ятого? Звісно, так. Да. Як наші таможники не працюють нічого. Поки чай поп'ють, поки кофе поп'ють. Полудники, обіди і все, і зміна закінчилася. То ви бачите, добре затарилися. Теж ж їсти треба щось. Тут живемо тут. Черги на пункті пропуску розтяглися більше ніж на 6 кілометрів. Тут кілька сотень фур. Митники, прикордонники зі свого боку наголошують, йдеться не про черги, а про скупчення вантажівок. І така ситуація склалася не через добру чи погану роботу стражів кордону. Пункт пропуску працює у штатному режимі, ніяких ускладнень в оформленні не спостерігаємо. Багато охочих потрапити до Європи саме через Україну-Словацький кордон, оскільки квоти, виділені Україні на в'їзд до Польщі, вичерпано. Рушили через Словаччину і далекобійники з Росії, Білорусі та Туреччини, бо відповідні квоти витратили і ці країни. Тут ні туалету, ні умивальника, нічого немає. Я вперше їду сюди, бо зараз немає дозволів їхати через Угорщину. Щойно дозволи з'являться, буду їздити як завжди. В Укртрансбезпеці Закарпаття кажуть, ситуацію до кінця року навряд чи вдасться вирішити. То є домовленість, та яка кількість дозволів додається, видається, змінюється країна. Тобто вже було видали цю кількість, після цього була ще додатково надана кількість, і всі ці дозволи вже використані. І до кінця року їх вже не буде. Ну, це залежить від того, чи буде засідання міжурядової знішньої комісії. Тож, якщо додаткових квот не буде, водіям, вочевидь, доведеться запастися терпінням. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. На Закарпатті стався витік нафти. Розгерметизацію нафтопроводу «Дружба» диспетчерські служби помітили сьогодні над ранок. У полі поблизу села Руське забруднено 250 квадратних метрів ґрунту. На місці працюють аварійні бригади, викопали ями-пастки, з яких нафту відкачують в автоцистерни. Вже встановлено, що витік стався через нелегальну врізку крадіїв. Правоохоронці зараз їх шукають. Транспортування нафти тимчасово припинено. Триває подальша перевірка, триває огляд місця події, встановлюються особи, які можуть бути причетними до незаконних дій. А також, власне, встановлюється кількість видобутої речовини. В Одесі цієї ночі від кору помер однорічний малюк. За попередніми даними, інфекцію він підхопив у лікарні, куди потрапив із бронхітом. Мама каже, хлопчик хворів, тому планове щеплення не зробили. Та найбільше хворих на кір у західних областях України серед лідерів Івано-Франківщина та Закарпаття. Від початку року на Рівненщині занедужали більше як 2000 людей. Чи можна виправити ситуацію та як убезпечити малечу, дізнавалася Сніжана Сидорук.
Інфекційні відділення та бокси місцевих лікарень заповнені хворими на кір. Лише у листопаді занедужили 600 жителів області. Це вдвічі більше, ніж у жовтні. Небезпечна інфекція, кажуть епідеміологи, шириться шаленими темпами. Загалом, якщо взяти з початку року, у нас понад 2 тисячі хворих на кір. Це, якщо взяти за 30 останніх років, це найвища захворюваність в нашій області. Нині у міській лікарні 24 пацієнти з кором, хворіють цілими сім'ями. Та найстрашніше – не сама хвороба, а її ускладнення. Це в основному із ларингітами, ларинготрахеїтами. Є пацієнти з ускладненнями відносно пневмоній, також відносно ускладнень лор-органів. Є пацієнти із отитами, геморитами. Найчастіше кір хапає той, хто не вакцинований, кажуть лікарі, і вкотре закликають батьків робити дітям щеплення. Свого часу ми не мали вакцини, мали проблеми з батьками в зв'язку з їх відмовами від щеплень. Ну, до цієї пори також маємо такі проблеми. Крім того, що хворіють діти, хворіють і дорослі. Днями область отримала 16 тисяч доз вакцини від кору. Це більше, ніж достатньо, вважають медики і запевняють, безпечність препаратів контролюють. В вакцині є спеціальний термодатчик, який показує, чи правильно зберігається вакцина, чи ні. Якщо вакцина зберігалась неправильно, то він буде темного кольору, дуже темного. Епідеміологи переконані, спинити хворобу можна лише тоді, коли відновиться так званий колективний імунітет. Але досягти цього важко, адже часто мають справу з фіктивними щепленнями. Коли розслідуємо спалахи, да, виявляється, що діти щеплення записують, щеплення документально якби записані, питає мама, вона каже, ні, я щеплення проти кору своєї дитині не робила. І таких випадків є неподинокі, на жаль. Епідеміологи констатують, Рівненщина у п'ятірці областей, де показник щеплень проти цієї страшної недуги – один з найгірших в Україні. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. В «Укрзалізниці» обіцяють забезпечити квитками усі дитячі групи, які прямуватимуть на відпочинок на свята. Про це заявив директор департаменту пасажирських перевезень Олександр Красноштан. Перевізник вже отримав понад 1200 заявок, майже всі вже з квитками, наголошують у компанії. Загалом у святкові дні обіцяють призначити 30 пар додаткових потягів на 20 тисяч пасажирів. Саме перевезення дітей буде у пріоритеті, наголошують в «Укрзалізниці». Ми займаємося підготовкою рухомого складу, підготовкою персоналу, підготовкою всієї системи перевезень. На сьогоднішній день ми виконуємо всі заявки по групових перевезеннях дітей. Діти – це головне, це пріоритет номер один в наших пасажирських перевезеннях, особливо під час новорічних та різдвяних канікул. Тобто всі групові перевезення дитячі будуть забезпечені на 100%. Австрія і Нідерланди проти Німеччини. Вони просять Європейський суд скасувати плату за проїзд автобанами, яку німці планують запровадити з наступного року. Сьогодні судді розпочали розгляд цієї справи. Коли очікувати рішення, розкаже Тетяна Логунова. Хочеш їздити німецькими автобанами – плати. Таке рішення депутати Бундестагу ухвалили майже 2 роки тому. І одразу з'явилися невдоволені. Австрія заявила, планує оскаржити дорожній збір у суді. Чим викликала щире здивування канцлера Німеччини. Ми, німці, дуже здивовані тим, що австрійці, які самі навчили нас, що за проїзд автобанами треба платити, тепер хочуть іти до суду. Австрійці таки пішли і не одні, а разом із Нідерландами. Доєднатися до позову пропонували і Чехії, але офіційна Прага судитися не схотіла. Платять усі, крім німців. Саме цей момент викликав невдоволення Австрії і Нідерландів. Закон передбачає, що за проїзд німецькими автобанами платитимуть лише водії-іноземці. Німцям витрати компенсує уряд за рахунок зниження податку на автомобіль. Ціна питання від 10 до 70 євро. Вартість дозволу на проїзд для іноземних водіїв залежатиме від терміну його дії, об'єму двигуна та екологічних характеристик автомобіля. Втім, Австрія і Нідерланди запевняють, справа не у грошах. Вони проти дискримінації за національною ознакою. Позов розглядає розширений склад 15 суддів. Вердикт очікується на початку наступного року. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецькі бюро телеканалу «Інтер».
Суд задовільнив позов екс-нардепа Мартиненка проти Центра протидії корупції. Нагадаю, Мартиненко звернувся до суду після того, як на сайті Центру з'явився список, по якому йому вручено обвинувачувальний акт або підозру. За рішенням суду ЦПК зобов'язаний видалити цю інформацію, проте Центр подаватиме апеляцію. Ми не кажемо, що він винен. В жодному разі це встановить суд. Але є такі кримінальні провадження, вибачте, 700 мільйонів гривень, майже 700 мільйонів гривень. До прикладу, на всі закупівлі ліків Україна витрачає 6 мільярдів гривень. Тобто це більше 10% цих коштів, які держава так чи інакше недоотримала. Є конкретна норма цивільного кодексу, яка визначає, що ім'я фізичної особи, яка обвинувачується в вчиненні злочину, до набрання обвинувального вироку суду закону сили не може бути використана. Будь-яка інформація про кримінальне провадження, яким він є обвинувачений, не може використовувати його ім'я. Більшість українців не мають змоги платити за новими тарифами. Про це заявив Олег Ляшко. До лідера радикалів звернулася сім'я із села Бобровиці. Скаржаться, що майже вся зарплата йде на комуналку, на їжу та одяг. Часто не вистачає грошей, а у подружжя двоє дітей. Нардеп відреагував на звернення та відвідав цих людей. Єдина можливість от знизити ці затрати – це справедлива ціна на газ. Справедливо, щоб за газ українського видобутку платити по українській ціні. От саме тому ми вимагаємо від уряду, щоб вони скасували своє рішення, яким у вас забирають субсидії, щоб переглянули бюджет, підняли заробітні плати і щоб встановили справедливу ціну на газ. Масштабна акція протесту в Ірпені. Люди пікетували будівлю міської ради з вимогою провести публічне обговорення оновленого генплану, який місцеві депутати намагаються ухвалити без залучення громади. Що саме обурило ірпінців, дізнавався Даніїл Снісар. На ранковій сесії Ірпінської міської ради депутати сьогодні встановили своєрідний рекорд. Засідання тривало не більше 5 хвилин. На порядку денному приєднання до Ірпінської громади села Михайлівська Рубежівка. Рішення обранці ухвалили більшістю голосів. Щоправда, без обговорення, попри численні акції самих жителів Рубежівки, які виступають проти об'єднання. Ще одне питання про затвердження генплану міста депутати взагалі не розглядали. Сьогодні це була просто така фейкова сесія, можна сказати, технічна. Да? По суті, сьогодні розглядалося одне запитання, хоча всі очікували, що буде ще розглядатися запитання генплану. Це дуже гаряча тема для нашого міста. Знищення рекреаційних зон і тотальна забудова міста. Ірпінь ризикує перетворитися на бетонне гетто, кажуть активісти. Розповідають, новий генплан чиновники складали та затверджували тишком-нишком. Не просто вже річ йде о виробці лісів і застройці пойми. Річ йде о застройці частного сектору, де живуть тисячі сімей, де взагалі-то ніхто не спрашував ніякого мнення цих людей, ніхто не збирав якісь підписи, согласия. Тобто повний безпреділ замутили просто таку мутну воду, що весь Ірпінь гудить і шумить. На пікет біля міськради сьогодні вийшли сотні обурених жителів. Кажуть, так звані громадські слухання з приводу забудови міста все ж проводили. От тільки анонсували їх за кілька годин до початку, у робочий час. Генплан, який вони намалювали, саме намалювали, тому що там не було ніякого обговорення. Люди це зараз вже дивляться, що ж вони там намалювали, що ж вони там наголосували. Ті люди, які прийшли таки на це обговорення, хоч воно було дуже запізніло, про нього була об'ява. Їх навіть туди не впустили всередину. Рішення так званих громадських слухань про затвердження генплану активісти тепер оскаржують у судах. Ігнорує місцева адміністрація і тисячі письмових звернень від жителів з вимогою залучити громадськість до обговорення. Провести належні громадські обговорення, щоб кожен міг надати пропозиції, яким чином буде розвиватися та чи інша територія. Тому що це повинні вирішувати мешканці саме того квартального комітету. Ані там не ті, що проживають на іншому кінці міста. Колективно і письмово звертаємось останній раз до влади не приймати генеральний план, що вже казали, запропонований, начебто затверджений на громадських слуханнях, як незаконний і не враховуючи права громадян Ірпеня. Розробити позитивний генеральний план і провести законні громадські слухання по його обговоренню. Ніхто з чиновників до протестувальників сьогодні так і не вийшов. Активісти заявили, якщо влада і надалі ігноруватиме їхні вимоги, готові до радикальніших дій. Даніїл Снісар, Геннадій Анікаєнко, подробиці, телеканал «Інтер».
Ізраїльська армія здійснює масштабну операцію на західному березі у палестинській автономії. Шукають терористів, які розстріляли групу ізраїльтян. Докладніше розкаже Антон Готліб. Палестинська столиця Рамала наповнена військовими. У передмістях тривають масові обшуки та арешти. Шукають виконавців теракту. Напередодні двоє арабів розстріляли групу ізраїлітян на автобусній зупинці. Ось біла машина. Так, ось ця наближається до зупинки, і він відкриває вогонь. Ось видно, як люди розбігаються. Важких поранень зазнали шестеро людей, зокрема жінка на сьомому місяці вагітності. Лікарям вдалося врятувати її і дитину, але їхній стан залишається критичним. Солдати, які перебували на зупинці, відкрили вогонь у відповідь, але бойовикам вдалося втекти. Зараз їх розшукують. У деяких районах Рамали відбувається зіткнення арабів із військовими. Серед об'єктів, які обшукали військові, був також офіс палестинського інформаційного агентства ВАФА. Вони вилучили звідти комп'ютери. Хамас, який базується у секторі Газа, відповідальність за теракт на себе не взяв, але підтримав його виконавців, що одразу викликало бурхливу реакцію ізраїльських політиків. Я вимагаю від прем'єр-міністра виступити із заявою. У зв'язку з тим, що Хамас благословив теракт, ми негайно припиняємо поставки палива і переведення 15 мільйонів доларів катарських грошей в Газу. Це виходить за будь-які межі. Якщо Хамас, який лише минулого тижня отримав 15 мільйонів доларів, благословляє теракт, коли стріляли по вагітній жінці та іншим людям, котрі просто стояли на автобусній зупинці. Ситуація у сфері безпеки гірше нікуди. На півночі йде масштабна армійська операція. Знищують тунелі Хізбали, що вели з Лівану до Ізраїлю. На кордоні з Газою неспокійно, а на західному березі щодня нові напади. За сьогоднішній день одразу дві спроби автомобільних терактів. Палестинці намагалися здійснити наїзд автівками на ізраїльських військових. В результаті одного терориста вбито, іншого важко поранено та захоплено. В уряді Ізраїлю цілком серйозно ставляться до варіанту масштабної зачистки палестинських територій. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Хаос у британській політиці. Прем'єр втратила довіру парламенту і терміново вирушила до Європи у пошуках підтримки. За кульбітами Брекзіту спостерігає наш британський кореспондент Світлана Чернецька. Бліцтур Європою. День британського прем'єра розпочався ще до світанку. Тереза Мей відправилася до Нідерландів. Приводів для сміху у Мей все менше. Їй треба терміново заручитися підтримкою якомога більшої кількості європейських колег. Після зустрічі з Марком Рюте вона тут же вилетіла до Німеччини, де з нею трапився курйозний випадок. Прем'єр застрягла в машині. У соцмережах жартують, як же Тереза Мей країну виведе з ЄС, якщо сама не може вийти з авто. Наступна зупинка – Брюссель. Мей намагається врятувати угоду щодо виходу з ЄС і просить Європу про додаткові поступки. Втім, поки Брюссель категоричний. Умови розлучення узгоджено, і це кінцева пропозиція. Я здивований, адже 25 листопада ми досягли домовленості з британським урядом. Але, як виявилося, і досі є проблеми. Угода, якої ми досягли, це найкраща і єдиноможлива угода. І ми не будемо її переглядати. Втім, можемо надати додаткові роз'яснення. Кар'єра Терези Мей висить на волосині і цілком залежить від того, з чим вона повернеться із цього експрес-туру. Ода до радості. Гімн Європи лунає під стінами британського парламенту. Тут щодня збираються як прихильники, так і противники Брекзиту. Тим часом в самій будівлі тривають запальні дебати. Саме зараз депутати мали б голосувати щодо угоди з Брекзиту. Але Тереза Мей перенесла голосування, бо зрозуміла, воно стане для неї провальним. Я був депутатом при багатьох прем'єр-міністрах і з усіма не раз вів сильні суперечки, це не секрет. Але ніколи раніше не було такого безглуздя, як за нинішнього уряду. Тереза Мей принижує уряд, утікаючи від голосування щодо угоди, яку сама ж і запропонувала. Обурення законотворців вилилося в курйоз. Депутат-лейборист в пориві протесту схопив церемоніальну булаву, за що був тут же видворений. Адже ця булава – символ влади, її величності королеви. І без
неї парламент не може засідати. В парламенті все частіше звучать заклики про оголошення вотуму недовіри прем'єру. Адже вважають, що вона перенесла голосування лише задля того, щоб виграти більше часу на посаді голови уряду. І сподівається, що наприкінці січня депутатам доведеться підтримати угоду з Брекзиту, бо підтискатиме час. Адже покидати ЄС без угоди – це економічне самогубство для Лондона. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Космічний посланець НАСА «Вояджер-2» вийшов у міжзоряний простір. Це другий штучний об'єкт, який перетнув кордон так званої геліосфери. Першим був «Вояджер-1», він подолав цю межу 2012 року. Як сподіваються учені, зібрані наступником дані допоможуть дізнатися більше про вплив Сонця на віддалені ділянки Сонячної системи. «Вояджер-2» запустили 1977 року. Місія цих космічних апаратів не лише дослідницька. Кожен із них має на борту так званий золотий запис, зашифроване послання для інопланетян. Що цікаво, «Вояджер» не перестає нас дивувати, тобто нам належить ще багато дізнатися. Не може такого бути, щоб другий «Вояджер» показав нам те саме, що і перший. Ми бачимо відмінні процеси у циклічності сонячної активності. Чому у Леонардо Ді Капріо забрали «Оскар»? Яка пісня 20-го століття стала найпопулярнішою в інтернеті? І кого оголосили людиною року за версією журналу «Тайм»? Про це та інше в нашому огляді. Нагорода захисникам. Журнал «Тайм» вшанував премією «Людина року 2018» одразу кількох журналістів, які загинули або постраждали за правду. Серед них убитий в Стамбулі саудівець Джамаль Хашокджі. Уперша людина, якої вже немає серед живих, удостоїлася такого титулу. На другому місці – президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. На третьому – спецпрокурор США Роберт Мюллер, який розслідує справу про втручання Росії в американські вибори. Майже 1500 експонатів вдалося врятувати із найстарішого бразильського музею, який згорів у вересні. Працівники кажуть, що не сподівалися знайти у зруйнованій будівлі стільки уцілілих артефактів. Загалом у Національному музеї в Ріо-де-Жанейро за 200 років його існування було зібрано майже 20 мільйонів предметів різних епох та країн. Зокрема, колекції мінералів, скам'янілостей, мумій та індіанського посуду. Через брак фінансування музей був занедбаним і зайнявся дуже швидко. Леонардо Ді Капріо залишився без «Оскара». Щоправда, не свого, а подарованого товаришем. Йдеться про статуетку, яку 1954 року вручили Марлону Брандо. Ді Капріо одержав її від знайомого, якого нещодавно заарештували за підозрою в фінансових махінаціях. Тож актор був змушений віддати цінний предмет поліції. Другий розквіт. Пісня «Богемна рапсодія» культового гурту «Квін» стала найбільш популярною композицією 20-го століття на стрімінг-сервісах. Користувачі прослухали її понад 1,5 мільярда разів. Очевидь, сплеск популярності пов'язаний з виходом на екрани одноіменного біографічного фільму про талановитих музикантів. Британський принц Гаррі разом із вагітною дружиною Меган Маркл завітали у Берлінський музей Мадам Тюссо. Актори у бездоганно відтворених масках герцога і герцогині Сасекських вітали відвідувачів з прийдешнім Різдвом і фотографувалися. Для монаршого подружжя в музеї облаштували різдвяний куточок. Невдовзі воскова пара поповнить колекцію музею. В Абу-Дабі сформували поліцейські патрулі, які пересуваються на верблюдах. Такий крок, вважають в поліції, не тільки посилить безпеку у місті, але й нагадає про арабські традиції. Верблюди віддавна відігравали вирішальну роль у житті пустельних народів. Вони допомагали перевозити товари, були основним джерелом м'яса, молока і навіть вовни. Нині ж для них вигадали іншу, не менш важливу роботу. Сильні хуртовини у південно-східних штатах Америки забрали життя щонайменше 3 людей. Снігопади пошкодили лінії електропередач. Без світла залишилося майже 400 тисяч будинків. Зокрема, у Північній Кароліні оголосили надзвичайний стан. У деяких районах штату цими вихідними випала річна норма снігу. На дорогах ожеледиться і замети. Ну і в Україні оголосили штормове попередження. За повідомленням Укргідрометцентру, у середу та четвер очікується погіршення погодних умов. Зокрема, у Чернігівській, Київській, Житомирській, Черкаській, Полтавській, Кіровоградській і Миколаївській областях прогнозують хуртовини з поривами вітру до 20 метрів за секунду та сильні снігопади. У державній автоінспекції водіїв традиційно просять без нагальної потреби за кермо не сідати.
це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора. Побачимось завтра.